Минулого тижня інтернет майорів заголовками про те, що мера Руслана Токаря не випустили за кордон у складі делегації, що їхала у Чорногорію до Нікопольського міста побратима. Сам міський голова каже, здивований такою надмірною увагою до своєї персони. Роботи в нього багато, відволікатися не хотілося, але все-таки змушений прокоментувати ці закиди. Я в Чорногорію не вилітав, просто, ну, щоб якби поставити точки над «і». В Борисполі я не проходив таможенний контроль. Тому... Почему такая информация получила как бы распространение? Это большой вопрос. Руслана Токаря також непокоїть, чому не хочуть казати про гарні справи, про пониження тарифів, про дитячі майданчики, що з'являються у місті, а весь час намагаються очорнити його ім'я. Проти мене определені дії постійно відбуваються. Я просто говорю о тому, що, ну, дійсно, по-чеськи мені жаль цих людей. Ну, я займаюся цим ділом, я навіть не вважав би потрібним на це реагувати. Якщо б не було такої глазки, я б нічого навіть не коментував. Ну, це не потрібно. А системно ці речі відбуваються в Нікополі постійно. На питання журналістів, чи є все-таки заборона на виїзд за кордон, Руслан Токар відповів ствердно. Є ухвала суду, яку я знаю, але вопрос, наскільки вона ефективна, де вона і в яким форматом, я не знаю. Займаються мої адвокати і все. Є ухвала, яка запрещена на виїзд? Так, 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 є. По-моєму, є. Так, Дніпропетровська. На основании сфабрикованного дела, на основании которого, опять же, я понимаю, что, ну, я не уведомлен был ничего, это вопрос адвокаты, постоянно мониторят, это судебное решение даже не было опубликовано. Пов'язані ці тяжби у суді із минулою комерційною діяльністю Руслана Токаря, ще до його обрання на пост мера. Його колишні партнери по бізнесу вже не перший рік судяться з ним та намагаються відібрати його майно. На даний момент у вас зізнання арестовано ваше имущество і з'ятий автомобіль? Із'ято один автомобіль. Да. Да, да, да. Имущество находит расследование, но это все сейчас в суде. Да, да, да. Але у найближчий час ситуація вирішиться, впевнений міський голова, адже він захищається виключно у межах правового поля в апеляційних судах. По судам ці вопроси зараз апеляційна жалоба розглядається в основному. Зараз, по ідеї, всі ці моменти будуть прекращатися. Такі ситуації вже не єдинжди проходили.